Борги підприємств до пенсійного фонду обертаються проблемами для працюючих. Щомісяця на виплату пенсії мешканцям Слов'янського району потрібно 70 мільйонів гривень. Власними коштами управління забезпечується лише на 55%. Решту Слов'янськ отримує у вигляді субвенцій з області. Така ситуація пов'язана з цілою низкою причин. Кількість працюючих у нашому місті та районі майже вдвічі менша за кількість пенсіонерів. 10% з них отримують зарплатню на рівні або менше мінімальної зарплатні. Ще причина – борги підприємств, що наразі складають понад 9,5 мільйонів гривень. Найбільшу задовженість в пенсійний фонд має підприємства – це Славкурорт, Славгорводоканал, ТМО «Славянськ», «Донбасугольстрой», агрофірма «Шахтер» з філіалами. Крім того, 869 підприємців мають задовженість в пенсійний фонд – це за 2010 і за 2011 рік. Борги до пенсійного фонду – це не лише несвоєчасна виплата пенсій, а й страховий стаж працюючих, без якого не нараховується пенсія. До тих пор, поки підприємці або підприємства не заплатять в пенсійний фонд свою задовженість, ті люди, які йдуть на пенсію з цих підприємств, тобто лишаються страхового стажу. І тільки після повної оплати страховий стаж засчитується в повному об'ємі. До боржників держава застосовує фінансові санкції, тобто пеню, а це чималі додаткові витрати.